Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру загальною площею 44,8 квадратних метри в житловому комплексі «Квадрат». Це комплекс закритого типу у місті Ужгород. Таких квартир є декілька, тому обов'язково підписуйтесь і слідкуйте за відео у мене на каналі. Квартири такого формату є від 76 тисяч доларів і вище. В даній комплектації дана квартира вартує 80 тисяч доларів. Складається квартира з просторої кухні-студії. Тут два панорамних вікна. Гарне світле оздоблення. Тобто, як ви бачите, все виконано у світлих тонах. Двері прихованого вантажу додають нам більше простору. Ну і, звісно ж, стеля білого кольору, як має бути. Значить, в даній квартирі є гардеробна, показую вам її, ось, далі, санвузол, кухню-студію ви вже побачили, прихожу також, і житлова кімната. Ось так вона виглядає. Розпочинаємо наш чіткий огляд. В прихожій, в санвузлі, є тепла підлога з окремими терморегуляторами. Ось так у нас виглядає прихожа, гарний перехід від дерева до плитки. Окремий терморегулятор на прихожу, окремий на санвузол. Ось так. Тепер переглянемо санвузол. Тут деякі зміни є. Додано гігієнічний душ, зараз ви його побачите, по комплектації. Дзеркало з підсвіткою, тумба прихованого монтажу. Умивальник, душова, гігієнічний тропічний душ, ось душовий трап, все як має бути. Гарний перехід від одного вида плитки до іншого. Скляна перегородка, бойлер, унітаз-інсталяція, гігієнічний душ і сушка для рушників. Ну і тепла підлога, звісно ж. Ось у нас окремий терморегулятор. Йдемо далі, покажу вам гардеробну. Дуже зручно, вам скажу з особистого досвіду, коли є гардеробна. Яка не яка, але це досить круто. Значить, гардеробна у нас ось такого формату, також все світле. Нічого не давить на голову. Є у нас три секції, одна велика, дві менших. І багато місця зверху для ваших габаритних речей. Йдемо далі. Розкажу по комплектації кухні. Тут кухня-студія, велика простора. Тут ви зможете собі розмежуватися, замеблюватися, як вам буде зручно. І тут розмістити можна все, що хочеш. І зону відпочинку з TV-зоною, і робочу зону, і кухонну зону. Ну, кухонна зона вже є, обідній стіл. Місця тут достатньо. Розказую, чим у нас закомплектована кухня. Значить, мийка, посудомийна машина, 60-ка. Далі, варильна поверхня, мікрохвильова піч Bosch і електропіч Bosch. Йдемо далі. Тут у нас морозильна камера і холодильник. Кухня від стелі до підлоги. Два кондиціонери в квартирі, один в кухні-студії, другий в кімнаті. Місця, як ви бачите, те, що я і казав, достатньо. Два панорамних вікна, підсвітка привіконної зони, точкові світильники. Все зроблено як для себе. Тут продубльовано освітлення, як і в кімнаті, так і на кухні. В кімнаті також. Кондиціонером обладнано цю кімнату, панорамне вікно 240-ове, приліжкові тумби, ліжко вже самі собі придбаєте, я думаю, без проблем. І, звісно ж, шафа на всю довжину стіни і на всю висоту. Тут є, в принципі, все, що необхідно. Як ви бачите, бокові полиці, ось, і комоди, далі там відкриті зони пішли. Тобто все, що треба, тут все є. 45 квадратів майже, квартира однокімнатна, поверх третій,
Ось, можна придбати за програмою «Єоселя», «Євідновлення», 280-та постанова та по сертифікату також можна. Ну і, звісно, за звичайним договором купівлі-продажу нема проблем також. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім нам перемоги.